До зустрічі Зеленського Путіна лічені дні, але поки тривають перемови на рівні делегації. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він також відзначив, що РФ усвідомлює позицію України та навколишнього світу до нинішньої війни. Росія набагато більш адекватно зараз приймає навколишній світ і набагато більш чутливо відноситься до тієї, скажімо, позиції України, яка доведена на полях боїв і взагалі поведінкою України з точки зору захисту своїх інтересів. Наші пропозиції на столі, вони дуже жорсткі, вони стосуються перш за все відводу військ, припинення вогню і таке інше. Ми принципово не поступимось ні в яких позиціях. Росія вже це розуміє, Росія починає конструктивно розмовляти. Я думаю, що на якісь конкретні результати ми вийдемо буквально в лічені дні. І з нами зараз на зв'язку Валентин Наливайченко, народний депутат «Батьківщина», і в 2014-2015 роках очолював пан Наливайченко Службу безпеки. Вечір добрий вам. Вітаю вас. Тільки слухали ми радника голови Офісу президента, пана Подоляка, каже, що, в принципі, зустріч Зеленського і Путіна може відбутися, тривають поки що перемови на рівні делегацій. В принципі, в Росії, наскільки я розумію, теж вже говорять про таку зустріч, хоча москалі ще донедавна казали, що в цьому немає ніякого сенсу. Як ви це протрактуєте, таку зміну їхньої позиції? І друге, про що варто, про що не варто домовлятися? Тому що, наприклад, Марія Золкіна, аналітикиня Фонду демократичні ініціативи, у нас в етері говорила, що для України оцей режим тиші якийсь, він може використатися з боку московитів для укріплення певних позицій. Для нас це не добре. Про переговорний процес я скажу, що він постійно триває і участь беруть вже досить серйозні гравці світові. І президент Макрон продовжує, і канцлер Німеччини Шольц. Я не кажу вже про інших людей, в тому числі, які пов'язані з Путіним, з агресором, великим бізнесом, такі як Шрьодер. Треба відзначити в тому числі і ізраїльського прем'єр-міністра. І я думаю, дуже багато інших людей, які в світі впливають і на політику, і на бізнес. І вони контактують, це правда, з президентом країни-агресора, з Путіним. Контактують насамперед, у всякому разі з того, що мені відомо, з двох таких головних питань порядку денного. Перше – це зупинити ці воєнні злочини, злочини проти людяності, які коїть агресор проти мирних громадян, проти наших міст, таких як Маріуполь, Чернігів. Там вже не залишилось, мабуть, українського міста, де не обстрілюють мирних людей і мирне населення. Це перше, що намагаються втлумачити Путіну. А друге, це все ж таки витягнути його або його високих представників на, бодай, якісь предметні перемовини, а краще потихенької домовленості щодо насамперед справжніх гуманітарних коридорів, щодо насамперед справжньої гуманітарної допомоги, медичної допомоги для громадян України, які страждають і гинуть від бомб та ракет російського агресора. Це те, що зараз відбувається майже, не майже, а щодня. Навіть не у вихідні дні у європейців, які були, вони в тому числі контактували з Путіним. Мій прогноз, що з понеділка, з завтрашнього дня, будуть відновлені більш-менш змістовні переговори між українською стороною від президента Зеленського, та що делегація є, з російською делегацією про подальші гуманітарні коридори, і щоб, бодай, було більше гарантій для вивезення мирних громадян і наших громадян з найбільш постраждалих міст. Ну, насамперед, я говорю про Маріуполь. Це місто-мученик, як сказав Папа Римський, я повністю погоджуюсь. Там треба рятувати якомога скоріше людей. Чим? Гуманітарною допомогою, гуманітарними коридорами і все те, що може врятувати життя людей. Пане Валентине, тепер допоможіть нам, як працівник, як ізбівець, скажімо так, зрозуміти одну річ. Зараз скинемо свій погляд на ті території, які є тимчасово утримуваними окупантами, і там
починаються репресії. Тобто ми бачимо, що викрадають журналістів, викрадають мерів, і ми розуміємо, що це явно не якийсь воєнний Ванька робить. Очевидно, що починається якесь завезення спецслужб відбуватися, якихось інших, назву це так, сортів росіян. Чи можете пояснити, хто це робить? Бо ми бачили, наприклад, про те, що проти мітингувальників мирних вже виводять оцю їхню Росгвардію, чи як вона правильно називається? Так, те, що ми бачимо в українських містах, це величезний спротив і українців не зламати ні в Маріуполі, ні в Херсоні, тих містах, де українська армія тимчасово відійшла. Але я підтверджую, що сценарії і лекала ті самі, що в 2014 році. Знов з'явились ті самі штепи, неважливо, яких є, яке в них прізвище зараз, але це ті самі провокатори і люди, які чиняють злочини державної зради, виголошуючи, знаєте, як суфлери, все, що їм підсовують російські спецслужби. Це справді вже те, що є сценарієм ФСБ і інших російських спецслужб, і в тих містах, де більш-менш вони вважають, що їм не загрожують українські збройні сили та територіальна оборона, вони намагаються, але, повторюсь, безуспішно повторити ті сценарії, що були в 2014 році, коли вони захоплювали тимчасово окремі території Донецької та Луганської областей. Що далі буде? Я думаю, що найголовніше зараз працювати нашим спецслужбам. І попри все, у нас є підрозділи і Служби безпеки, і інших спецслужб в цих областях. Можна і треба діяти жорстко. Жорстко з точки зору, по-перше, придушення таких сепаратистських навіть заяв, раз. Друге, арештів. Тих, хто висовується і роблять себе представників окупаційної влади, вони мають знати, що вони і зараз будуть арештовуватись, і після перемоги точно на довічне ув'язнення отримують. Але і зараз, я вважаю, треба діяти, як в 2014 році. Ми тоді бойовими групами заходили, і згадайте, від Губарєва до інших, були заарештовані і вивозились на територію, яка контролювалася українською тоді владою, і їх карали, і це було правильно. Я думаю, такий самий, тільки ще жорсткіший сценарій застосовувати під час воєнного стану треба. Більше того, я посилив би роботу на територіях, які ще поза контролем ворога зараз в Україні, і посилив з точки зору ліквідації агентури, диверсантів. Не розслаблятися забагато. Зараз вони намагаються використовувати дронів, вивчаючи місцевість, вивчаючи дані про розташування Збройних сил і тероборони. Це те, де треба стріляти, де треба знищувати ворога і не думати. Це вже не жарти. І тут кожна частина, підрозділи СБУ тепер вже є військовою частиною. І, на мій погляд, треба допомагати Збройним силам, територіальній обороні. І саме на СБУ зараз величезне завдання ліквідовувати, вичисляти. Вміють наші офіцери це робити. Є і техніка, є і агентура. Всіх піднімати і жорстко-жорстко придушувати будь-які намагання чи то дрони запускати, чи то вербувати наших громадян, чи то завдавати шкоди теробороні нашим Збройним силам в тилу. Пане Валентине, деяких колаборантів довго шукати не треба. Варто лише відкрити списки деяких фракцій в парламенті, в міських радах, в селищних радах, знайти там розділ ОПЗЖ, і от список готовий. Що стосується таких, скажімо, людей, які були обрані або зайшли в районні, обласні, в тому числі в Верховну Раду, тут роль Генеральної прокуратури, і зараз, наскільки я бачу, вони працюють досить, я б сказав би, гостро і жорстко. Я підтримав би таку роботу, оскільки зараз першочергове, хто б що не казав, і для нас, і для Генеральної прокуратури, та й ми всі народні депутати допомагаємо день і ніч, це все ж таки Гаага, міжнародний трибунал над воєнними злочинами і головним військовим злочинцем Путіним. Своїми в нас є можливість розбиратися в більш такому варіанті, знаєте, не най... першому. Але що стосується Гааги і трибуналу, і злочини проти людяності, і геноциду, туди треба і докази, і заарештовані, і полонені мають
російські, особливо військові, давати свідчення. Це зараз, я вважаю, пріоритет з пріоритетів. Ну, та може... внутрішня, скажімо так, фронта або колаборанти, ми ухвалили закон. І я голосував. Я пам'ятаю, було 258 голосів в Верховній Раді, які всі народні депутати проголосували за цей закон. Я думаю, що президенту час його підписати і застосовувати в дії на території України про колаборантів. І через цей закон можна і треба, незалежно від назви партії чи фракції, колаборантів карати жорстко. Знаєте, щоб не було так, за партійним квитком. Поза партійність і не вважаючи, і не зважаючи, з якої ти фракції або ви фракції, мусите боронити країну. А ті, хто не роблять цього, ті, хто допомагають ворогу або ухиляються від того, щоб захищати країну, ось ті і вважаються колаборантами. І, на мій погляд, закон добрий для воєнного часу. Його треба, повторюсь, підписати і застосовувати. Цікаво, слушно. Я не знав, що закон ще не підписаний. Виходить, він поки ще не чинний. Будемо спостерігати і за сайтом Офісу Президента, аби побачити, коли цей процес завершиться. Треба це робити, так. Дякую вам за фахову думку. Валентина Левайченко з нами був на зв'язку. Народний депутат «Батьківщина» в 2014-2015 році очолював Службу безпеки. Йдемо.